Пропонуємо вашій увазі доповідь, присвячену дослідженню київського габітусу в епічних творах письменників літературної групи «Ланка Марс». Метою нашого дослідження стало виявлення складових маскулінного та фемінного міського габітусу Києва письменниками літературної групи «Ланка Марс» Валеріаном Підмогильним, Борисою Тенетою, Марією Галич, Борисом Антоненко-Давидовичем, Григорією Косинкою. Це дозволило побачити спільність та своєрідність художньої рецепції Києва у творчості письменників, що належали до одного творчого об'єднання. Автори дослідження – Ольга Кryзhanovska, Kateryna Protopopova та Yalin. Методологією нашої роботи стала монографія німецької дослідниці Тетяни Хофман «Літературні етнографії України. Проза після 1991 року». Тетяна Хофман висуває тезу про можливість розглядати Київ як бінарну опозицію маскулінного і фемінного, верхнього і нижнього. Дослідниця при вивченні бінарної опозиції маскулінного і фемінного враховує просторові характеристики. В основі нашого дослідження покладена модель, згідно якої маскулінний Київ репрезентовано у художніх текстах через просторову вертикаль. Розташування помешкання героїв на київських пагорбах, у будинках, на поверхах вище за перший, другий. Маскулінний Київ розкриває історичні, політичні, суспільні теми, уособлює успіх героїв, їхнє політичне життя. Фемінний київський габітус репрезентовано через просторову горизонталь. Розташування помешкання героїв на березі ріки, на рівнинах, на першому поверсі або у приватних будинках. Фемінний київський габітус відтворює важкий побут героїв, що приїхали підкорювати столицю, їхні злидні, голод, дисгармонію, існування в мегаполісі. В епічному доробку письменників української літературної групи «Ланка Марс» міський габітус Києва складається із багатьох характеристик. В основі роману «Місто» Валеріана Підмогильного – історія провінціала Степана Радченка, який приїхав учитися до Києва. Протягом роману відбувається не тільки зміна ставлення Степана до міста, але й зміна самого героя. Герой, пристосовувавшись до життя та асимілювавшись у незвичному для себе середовищі, приходить до втрати зв'язку з малою батьківщиною, до руйнування тієї частини своєї особистості, що уособлювала природну мораль. У кінці твору наївний юнак стає літературним функціонером, відмовляється від свого минулого, від сільського життя. Він легко переступає через етичні закони, зраджує друзів і коханих. Роман репрезентує шлях, який повинен пройти вчорашній селянин для того, щоб залишитися у місті. У романі Підмогильного репрезентована ідея сходження Степана Радченка від нікому невідомої людини до визнаного успішного письменника. І ви можете це побачити на запропонованій схемі. Герой, тільки приїхавши до Києва, мешкає на Нижньому валу. Живе спочатку у хліву, потім на кухні. За обід порається з худобою. Ходить на заняття до університету. Міське життя лякає героя, викликає дискомфорт, протест, бажання повернутися. Отримання міста у лекторському бюро у справах українізації приводять Степана до розчарування в Нижньому валу. Він змінює помешкання, переїздить до іншого місця, що знаходиться неподалік від його університету. Це репрезентує другий етап освоєння Києва Степаном Радченком. Перший письменницький успіх та гонорари дають Степану впевненість у собі. Вихід першої збірки оповідань героя, нова посада секретаря відомого літературного журналу сприяють усвідомленню необхідності змінити помешкання та особисте життя. У фіналу роману відомий, успішний Степан придбав квартиру у Ліпках Печерського району на шостому поверсі семиповерхового будинку. Отже, у контексті ідей Тетяни Хофман перехід героя від фемінного Києва з життям приватної людини до міста маскулінного, що репрезентоване печерськими пагорбами, квартирою, з якої відкривається місто, демонструє успіх героя, його перевтілення на публічну людину. Підйом героя по кар'єрним сходинкам, його асиміляція у місті, перехід від фемінного Києва до маскулінного ми бачимо саме у цьому творі.
У повісті «Гармонія і свінушник» Борис Тенета не називає місто, де відбувається дія, але ми можемо припустити, що йдеться саме про Київ. Про це свідчать багато деталей твору. Головна героїня повісті Катерина, як і інші персонажі твору, приїхала до міста з села в пошуках кращої долі. Саме тут вона намагається знайти життєву гармонію. Спочатку місто вабить її новизною, але згодом Катерина відчуває страх та розчарування. Місто здається їй все більш чужим. Все частіше дівчина запитує себе, чи не було помилкою приїхати до міста та зрадити родинні традиції. Поступово героїня позбавляється ілюзії щодо життя у місті і втрачає надію на можливість позбавитися почуття самотності. Фемінність київського тексту, що репрезентує не тільки самотність у великому місті, неможливість знайти гармонію між зовнішнім середовищем та внутрішнім світом, але й важкі умови життя, безпорадність, представленою у інших оповіданнях Бориса Тенети – «Місто та голод». У цих творах письменник репрезентує антиурбаністичний лейтмотив. Головний герой оповідання «Місто» Михайло відчуває до міста, яке забрало життя його сестри, одночасно любов і ненависть. В оповіданні Бориса Тенети «Голод» Петро, що мріє стати письменником, страждає від всепоглинаючого почуття голоду. Автор фокусується на відтворенні почуттів героя, його галюцинацій, які він відчуває при голоді. Фемінний Київ у творі Марії Галич «Добірже» авторка порівнює із золотою короною на сивому Дніпрі. Головна героїня Наталя Ворон мешкає біля Дніпра, що теж свідчить про просторову належність до фемінного габітусу Києва. Героїня через помилку втратила можливість навчатися та опинилася на біржі серед бажаючих знайти роботу, щоб вижити у місті. Біржа – це середовище, що символізує жебрацьке становище тих, хто потрапляє туди. Це свідчення того, що люди знаходяться у безвихідній матеріальній ситуації, практично на самому дні. Настя з оповідання Марії Галич «По дорозі» приїхала з села до Києва. Дівчина відчуває жорстокість міського життя, продаючи цигорки, і вона може дозволити собі лише хліб. Фемінний Київ представлено є у новелі ескізі Григорія Косинки «Під брамою собору». Тут відтворено епізод «Життя низів», жебраків. Письменник не називає місто, в якому відбувається дія, але тут очевидно, що це саме Київ. В тексті новели вказується на один із стародавніх київських соборів – Софіївський. У новелі стара жебрачка свариться з іншими, вириває з рук милостиню. Контрастом виступає пейзаж, природа протистоїть дріб'язковості та жадібності жебраків. Образ сонця пом'якшує тяжке враження від сварки біля собору, і невипадково Григорій Косинка починає та завіршує твір його описом. Твори Бориса Антоненка-Давидовича «Тук-тук», «Образа», «Щастя», «Семен Іванович Пальоха» демонструють опозицію фемінного та маскулінного у київському тексті. Автор відтворює сприйняття Києва різними персонажами, які бачать не тільки його історичне християнське обличчя, але й залюднені брудні вулиці, магазини, пивні та інше. Отже, маркерами маскулінного Києва є просторова вертикаль. Зображення історичних, культурних пам'яток, асиміляція до життя в столиці, успішність кар'єри, психологічна впевненість та взаємне кохання. Усі ці маркери представлено в єдиному творі письменників літературної групи «Ланка Марс» у романі «Місто» Валеріана Підмогильного. Маркерами фемінного Києву є просторова горизонталь, занедбаний міський пейзаж, антиурбаністичний лейтмотив, злидні, голод, психологічна невпевненість, вічі, самотність та смерть героя. Усі ці характеристики, окрім смерті героя, бачимо у творах Бориса Тенети «Місто», Марії Галич «Добірже», «По дорозі», Бориса Антоненка-Давидовича «Тук-тук», «Образи», Семен Іванович Пальоха «Щастя», Григорія Косинки «Під брамою собору». У творах Бориса Тенети «Гармонія і свінушник» та «Голод» присутні всі маркери фемінного Києву, у тому числі і смерть героя. Отже, превалювання саме фемінного в урбаністичному просторі Києва свідчить про репрезентацію письменниками низького життя у столиці, що проявляється через топографічну горизонталь, занедбаність міського пейзажу, безпорадність та самотність особистості у великому середовищі, дисгармонію між зовнішнім та внутрішнім світом, відчуттям ворожнечі навколишньої реальності. Дякуємо за увагу.